Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталія Забазнова. І на початку коротко про головне. Поліція намагається встановити особу жінки, яка загинула вчора під колесами трамваю. У Миколаєві відкрилася перша камерна сцена. Подробиці далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. Трамвай, під яким вчора загинула літня жінка, був технічно справний. Про це сьогодні розповіли на комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс». Особу літньої жінки, яка вчора, 13 вересня, потрапила під трамвай, ще не встановлено. Жінка переходила дорогу перед трамваєм, і водій трамваю скоїв на неї наїзд. Вона загинула на місці події. Рятувальникам довелось деблокувати тіло для того, щоб дістати її звідти. Наразі особа жінки встановлюється. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі осіб. Виконуючи обов'язки начальника служби експлуатації комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» В'ячеслав Буза каже, водій, який керував трамваєм на підприємстві, працює 23 роки, ніколи не було нарікань. На підприємстві проведуть службове розслідування. Кожне утро робиться заключення по технічному стану підвіжного составу, вагон був справний, водій проходив предрейсовий медосмотр, заключення здоров. Нагадаємо, 13 вересня на вулиці Сіній літня жінка переходила через трамвайні колії в непризначеному місці. Водій, помітивши пішохода, застосував екстрене гальмування і одночасно подав звуковий сигнал. Проте уникнути наїзду не вдалося, та трамвай протягнув колесами жінку близько 7 метрів. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 30% користувачів послугами житлово-комунального підприємства «Бриз» мають заборгованість за квартплату. Продовжують переказувати кошти на розрахунковий рахунок попереднього надавача послуг ТОВ «Соляні». Павло Гарієв у квитанції за вересень побачив повідомлення про двомісячну заборгованість за квартплату житлово-комунальному підприємству «Бриз» у розмірі 216 гривень 14 копійок. Чоловік каже, сплачує за послуги на початку кожного місяця. Звернувся за роз'ясненнями до бухгалтерії підприємства. А настоящая квитанция, вот когда в липні було, там було написано, що з липня вас послуговує ЖКХ. Ні слова. За червень? За червень? А у вас не помістилось? Ну, за червень, да? За червень. Да, це все, що було, ви відпечатали? За червень. Ви увеличили? Да. Ну, що це? Да. І вам приходить на ваш електронний адрес? На e-mail. За червень. Да. Що в началі липня? Ні слова не було, да? От я оплатив 3 июля. От, значить, за липень прийшла квитанція, я оплатив, ще не знаю о том, що у вас вже все помінялось, оплатив 4 августа. 10-го я плачу 4-го. А потім за серпень. Це вже все. За серпень це вже... Ну, вже, будемо говорити, це допустимо, но я ж говорю, якщо б був порядочний чоловік, можна було б гроші взяти. А вже за серпень, це вже буде... За серпень, смотрите, 1 сентября ну, я оплатил. Ну, ви ж до цього вже це повинні були прочитати, правильно? Я їх не смотрю тебе, я ну, просто плачу ви... наперед. У квитанції за серпень вказано новий розрахунковий рахунок житлово-комунального підприємства Миколаївської міської ради «Бриз». Павло Гарієв не помітив цього. Наполягає, підприємство мало провести збори та проінформувати користувачів послуг про зміни. На мій власний погляд, вони знали, що така ситуація може статися. Вони знали, що це буде. І вони нічого не зробили для того, щоб уникнути цієї ситуації. В аналогічній ситуації опинилася і Лілія Іванова. Прийшла розібратися, узнати, чому соляні у мене йде переплата, а ці мені виставляють долг. І я не можу добитися. Все. Звонила на гарячий, звонила на холодний, звонила в департамент, де ми і зі старим начальником розмовляли вже цілий місяць, август, і босс нині там. От прийшла вже сюди, іменно конкретно в бухгалтерію, розбиратися, що вони скажуть, куди вони нас пошлють, або я їх пошлю. У бухгалтерії радять звертатися до директора ЖЕКу «Соляні» Олега Овсянко. Як би, що робити? Ось цей питання.
Вы ему не звонили, просто вы видите? Я весь август месяц звонила ему, и он мне сказал, не переживайте. Вот, в сентябре, я ждала, да? Что? Вот, в следующем месяце мы разберемся, восстановят ваши деньги, вы, в худшем случае вы потеряете 5 рублей. А почему? Понимаете, самое интересное. За словами співробітників бухгалтерії Бризу, до них щодня звертаються користувачі послугами, які надсилали кошти на рахунок житлово-експлуатаційної контори «Соляні». Если так посмотреть, что, допустим, оплачено всего 60% за июль, то мы считаем, что 30% июльской суммы пошло ему. Потому что люди у нас хорошо платят на самом деле. До 100% все равно люди оплачивают. И выходит, они, ну, хорошие плательщики все, а так получилось. Житлово-комунальне підприємство «Бриз» обслуговує 241 житловий будинок. 138 з них приєдналися з 1 липня 2018 року. До цього обслуговувалися товариством з обмеженою відповідальністю «Соляні». Виконуючий обов'язки директора підприємства Олег Овсянко розповів, чи вдасться мешканцям, які перевели кошти на рахунок «Соляних», повернути їх. Пути виходу з цієї ситуації є тільки одні – совмісно, колегіально, щоб присутствували міські влади, щоб присутствувала компанія «Бриз». Чтобы присутствовало наше предприятие. Потому что часть платежей возникла переплаты как в нашу сторону, так часть людей ввиду этих призывов платили в компанию «Бриз». Поэтому надо сесть, в первую очередь надо сделать сверку. Тут ничего сложного нет, тут нужна всего лишь добрая воля для начала руководителя компании «Бриз», чтобы мы пришли к какому-то диалогу. Пути погашения этих переплат находятся в должниках, если так можно выразиться, по коммунальным услугам. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Національному університеті кораблебудування відбулось відкриття Всеукраїнської олімпіади з програмування. З понад 40 команд учасниць тільки 6 переможців пройдуть у півфінал, який має статус міжнародного. До Миколаєва з'їхалося 44 команди з південного регіону України. В кожній команді 3 студенти та один тренер. Це студенти від першого курсу до статусу магістр. Попередні учасники змагалися у своїх вищих навчальних закладах. Тепер визначатимуть, хто з них поїде до Вінниці боротися на міжнародному рівні за право вийти в фінал. Початок другого етапу – 15 вересня о 10 ранку. Кожній команді буде надано один комп'ютер, вони працюють з різними мовами програмування, в них буде близько 15 задач, точну кількість наразі ми не знаємо, знають тільки автори задач. Вони розв'язують задачі, відправляють їх на сервер і в режимі онлайн відбувається перевірка. Тобто в 15-й годині закінчується олімпіада, а десь близько 15-30 ми вже знаємо результати, хто переміг. Досвід роботи в команді, тому що тут поділені на команди, є конкуренти, так як, ну, це приблизно, я думаю, до фірм робочих. Чекаємо нового експірінсу, щоб зрозуміти якісь нові моменти, можливо, побачити, знову ж таки, свої слабкі місця, щоб, можливо, у майбутньому, наступного році вивчити саме те, що не знаєте, і, можливо, пройти кудись далі. У Миколаївському військовому госпіталі презентували документальний фільм «Віра, надія, любов». От що ви не кажіть, а руками сестри – це руки Янгола. Це руки особливі, що вміють жить мудро берегти. Фільм «Віра, надія, любов» – робота учениць студії «Фотокрок». Співавтор та оператор Олена Дегтяр розповідає, як обирали тему фільму. На жаль, всі згадують лише героїв, які захищали нашу країну. А тих, хто лікував їх, хто допомагав на фронті, мало хто про них що знає. Тому ми вирішили підняти це питання, згадати, як зародилося взагалі медсестерство, хто був першими медсестрами, хто це взагалі придумав. У стрічці розповідали історії родичів. Моя соавторка Соня, її бабуся та прабабуся була на фронті. У них залишилися документи, фотографії, старі ордени. Тому це питання важливо для неї, тому що там була також дуже складна ситуація. Бабусі
бабуся мала тікати з села, до якого прийшли німці. І для того, щоб рятувати воїнів, вона змінила свій вік у паспорті. Робота над документальним фільмом тривала рік. Цей фільм отримав нагороду всеукраїнського конкурсу, став лауреатом, а також лауреатом міжнародного конкурсу «Кришталеві джерела». І 8 вересня на міжнародному конкурсі «Дитятко» він став кращим документальним фільмом, знятим дитячою студією. У стрічці використані спогади та інтерв'ю медиків Миколаївського військового госпіталю. Завдяки цьому фільму піднімається дійсно патріотичний дух нашої медичної служби і відроджуються ті історичні традиції нашого госпіталю. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у Каштановому сквері відзначили День програміста. Концерт підготували випускники Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. День програміста відзначають на 256-й день з початку року. Цьогоріч – це 13 вересня. Також концерт приурочили до другого етапу Олімпіади з програмування, яка розпочнеться сьогодні в університеті кораблебудування. Виступатимуть наші випускники, в основному айтішники. Тобто ми цим концертом хочемо показати, що айтішники не тільки ботани, які сидять за компом і чогось там кодять, але і дуже всебічно талановиті люди. Виступають три колективи наших випускників. Ну, не всі, звісно, брехати не буду, не всі-всі-всі, але в кожному з колективів є айтішник. Композиції – від важкої альтернативи та хардроку до каверів на танцювальні треки. Гурт «Apple Scene» сформувався ще у студентські роки. Хлопці закінчили університет кораблебудування понад 10 років тому. Творчістю займаються по цей день. Спеціальність інформаційно-управляючі системи і технології. Спеціальність інформаційно-керуючі системи та технології. Закінчили навчання в 2006 році. Дуже задоволені обраною спеціальністю і, в принципі, працюємо по ній успішно так вже довгі роки. Сьогодні хочемо привітати учнів і випускників, всіх, хто причетний до цього свята. Ось і, в принципі, вся наша творчість написана була і зіграна на сцені університету від самого початку. На черзі кавербенд «Bad Sister», який грає танцювальні треки, підкріплені вокалом. Наша програма состоїть із лучшого, да? Із лучшого відобраного, перевіреного, коли люди вже точно, ми знаємо, що будуть танцювати, хлопати і відриватися по повній, гарантуємо. Концерт присвячений Дню програміста, 256-й день в році. Чудове свято для всіх айтішників. Концерт цілком веселий, людей чомусь мало. І забагато поліції на концерті. Рівень організації відмінний, враження гарні, групи відмінні. Трохи звук пустує, забагато низьких, а так норм. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі сьогодні відбулося відкриття першої в місті камерної сцени. Захід приурочили до 100-річчя з дня народження миколаївської актриси Алли Квасенко, яка працювала у театрі понад 30 років. Це буде постійна робота літературної композиції, творчі зустрічі з нашими провідними акторами театру. І саме існування нової сценічної площадки стане традиційно вшанування пам'яті таких видатних акторів, як Алла Квасенко. Василь Неволов був особисто знайомий з Аллою Квасенко. Вона була надзвичайно цікавою людиною в тому плані, що трохи ми, як називаємо акторів, самоїдами. Вона хотіла докопатися, а які ж ще невикористані потенціальні можливості у її героїні були? Чого ще там забракло все-таки? І куди, що приїх послужність на мені, тут вбита кривавої отвод. Мовчав він, хто так мірно все уладив? Для акторки Дарини Пундієвої сьогоднішній захід – це можливість не тільки вшанувати пам'ять Алли Квасенко, але й виконати роль, про яку завжди мріяла.
Ще у студентські роки я хотіла виконати роль Софії «Горе від розуму» Грибоєдова. І коли нещодавно, 2 місяці тому, з'явився наказ, де я була у цій ролі, для мене це був просто захват, тому що це моя мрія. А коли я ще дізналась, що це буде творчий вечір такої легендарної актриси, про яку ходять просто легенди у нас в театрі, для мене це було велике щастя. Наступний захід на камерній сцені відбудеться 5 жовтня і буде присвячений відкриттю 85-го театрального сезону. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного вечора.